Слава Ісусу Христу! Сьогодні продовжуємо цикл катехез про 10 заповідей, і це є друга катехеза. Говоримо про загальні речі, в загальному про 10 заповідей. Отож, маємо дві таблиці. Маємо двоє скрижалей, на яких написані ці заповіді. Так їх представляють у мистецтві. В сакральному дуже часто ми бачили ці скрижалі, десь намальовані чи вирізблені. І дійсно, в нашій латинській традиції це вони нерівномірні. На перших скрижалях три цифри, так, які символізують три перших заповіді стосовно Бога, і на другій сім. У протестантів можна зустріти іншу традицію. Вони ділять 5 на 5, 4 стосовно Бога, і додають до того ще наказ шанувати батька і матір, теж якби до тої першої таблиці, вважаючи цей наказ якимсь близьким до пошани Бога, то що батько і матір, як і Бог, це ті, які дають життя, від кого ми отримали наше існування. Маємо, отже, дві таблиці заповідей, дві категорії стосовно Бога і стосовно людей. І спонтанно напрошується порівняння із двома заповідями любові, про які Ісус говорив. Ісус теж говорив про те, що слід любити Бога і любити ближнього. І маємо, отже, тут таку діалектику, як і в заповідях любові стосовно Ісуса Христа. В Ісуса Христа заповіді любові нерозривні. Він каже, вони йдуть разом. Вони одне без одного, чогось бракує. Мусить бути і Бог, і людина. Любов Бога і людини. Ось тоді маємо дійсно справжнє християнство, справжню, щиро віруючу людину. Чому я так на цьому наголошую? Тому що часом при підході до 10 заповідей теж існує певна спокуса селективності. Є люди, які більше звертають увагу на першу таблицю, на ось ті заповіді стосовно Бога. Любити Бога – це побожність наша, це пошана, це молитва. Але тоді любити ближнього – це, мовляв, якась інша категорія уже заповідей, ніби нижча. Але не можна любити Бога, а не любити ближнього. Це ж Ісус нам нагадав і сказав, що не ті, хто говорить «Господи, Господи», війдуть до Царства Небесного, а ті, хто виконує волю мого Отця, що в небі. Тобто не можна зосередитися на перших трьох заповідях і вважати ті решта не такими важливими. Часто сьогодні є спокуса ігнорувати перші три заповіді. Це світський гуманізм. От заповіді стосовно людей, не вбивай, шануй ближнього, це все добре, це все спільне всім культурам. Натомість можемо обійтися і без релігії в цьому випадку, без Бога. Такий собі гуманізм, але який не потребує Бога, це дійсно спокуса сьогоднішніх часів. І віруюча людина теж не може на це погодитися, тому що як можна любити ближнього, а не любити того, хто її сотворив, хто дав їй життя, хто вдихнув у саме серце людини ось цю можливість любити і жити в суспільстві. Як співвідносяться між собою заповіді любові, дві заповіді любові і 10 заповідей? Дійсно, якщо їх порівняти, дві заповіді любові, вони загальні, вони неформальні, вони надзвичайно красиві, а 10 заповідей трошки програють в тому плані, тому що вони так виглядають занадто формалізованими. І священникові часто, мені от не раз довелося чути це запитання, а може дійсно нам вистачить ось цих двох заповідей? Заповідей любові, а 10 заповідей – це вже кожен собі там відповідно інтерпретує, як любити.
Зрештою, часом цитують святого Августина. У нього є така прекрасна фраза по латині «Diligere et quod vis fac» – «Люби і роби, що хочеш». «Люби і можеш робити, що хочеш». Дійсно, ця фраза надзвичайно красива. І що вона означає у святого Августина? У святого Августина так насправді йдеться про справжню любов, любов глибоко віруючої людини. Він ніколи не відділяв цього від віри, якщо людина усім серцем любить Бога, тоді вона дотримуватиметься і всіх заповідей, які від Бога походять. Тоді вона нічого злого не зробить. Ось суть цих слів святого Августина. Якщо любиш, тоді і заповіді натурально слідуватимуть за цим. Але сьогодні дуже часто можна ось цю ідею використовувати демагогічно. Сьогодні слово «любов» вживають наліво і направо в різних значеннях, часом в таких, в яких воно взагалі нічого спільного із любов'ю, з християнською любов'ю немає. І тому сказати «люби, роби, що хочеш», просто так, без пояснення, це дійсно занадто легковажно трактувати і святого Августина, і свій підхід до віри. І крім того, я би сказав, що дві заповіді любові, які Ісус сформулював, це знову ж таки не є щось абсолютно винятково від Ісуса, якась абсолютна новизна. А ні. Ісус їх взяв з того ж Старого Завіту. І з того ж самого законодавства Мойсея, до якого належать 10 заповідей. Тому що це у Старому Завіті, в законодавстві Мойсея, ми читаємо у второзаконні «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією силою твоєю». А в книзі Левіт читаємо «Любитимеш ближнього твого, як себе самого». Що зробив Ісус? Він просто взяв ці дві заповіді, які були в різних місцях і в різному контексті, і зробив з них одну, об'єднав їх логічно в одне і сказав, одне без другого не може бути. І крім того, що ще зробив Ісус додатково, він поширив дію заповіді любові ближнього на всіх людей. У Старому Завіті, у законодавстві Мойсея, вона стосувалася брата єврея. «Любитимеш свого співбрата, того, який одного з тобою народу, вибраного народу». Ісус же ці межі вибраного народу поширив на усе людство. Так що і 10 заповідей, і 2 заповіді любові йдуть разом. Вони не можуть існувати одне без одного. Вони якби взаємодоповнюються. Між ними є діалектичний зв'язок. Дві заповіді любові, любити – це критерій, який дозволяє нам оцінювати, як ми виконуємо 10 заповідей. Чи ми часом не попали в якийсь формалізм? Чи ми не зациклилися на такому формальному виконанні тих заповідей, а забуваємо про їхню глибинну суть? Це має бути любов. І навпаки, 10 заповідей допомагають конкретизувати, а що ж, кого ми маємо любити, як ми маємо любити. Любіть не словом, а ділом, говорив святий Йоанн. І вони нам показують, яким саме ділом. Як вшановувати Бога у святий день, як вшановувати ближнього, починаючи з своїх батьків, із чоловіка, дружини і інших людей. Як будувати взаємини у суспільстві. Потрібні нам і одні, і другі, і заповіді любові, і 10 заповідей. І останню річ, яку би я хотів сказати, як такий загальний вступ до 10 заповідей. Остання, але вона не є найменш важливою. Йдеться про те, що 10 заповідей, вони постійно, вони незмінні.
щодо своєї форми, щодо своєї суті, як були сформульовані свого часу, але вони постійно переживали процес, те, що називають актуалізацією. Світ змінюється, люди змінюються. Контекст, у якому живуть люди, цивілізаційні контексти змінюються. Відповідно, це впливає і на інтерпретацію цих заповідей. Ну, дехто скаже, ой, якийсь релятивізм, тут як хочеш, так і крутиш тими заповідьми, правда? Там змінилися часи, то тепер змінімо трошки інтерпретацію заповідей. Ні, не про це йдеться. Вже навіть в Святому Письмі я згадав, що є дві версії десятьох заповідей у книзі «Вихід» і в книзі «Второзаконня». І при чому вони деталями відрізняються між собою. Я не хочу тут конкретніше зупинятися на цьому, але кожен, хто захоче відкрити 20-й розділ книги «Вихід» і 5-й розділ книги «Второзаконня», сам цьому переконається. Дрібними деталями, ось уже в Старому Завіті відбулася ця актуалізація достосування цих заповідей до трошки іншої, нової історичної ситуації. Ми так само, живучи уже в 21 столітті, маючи 10 заповідей, які за своєю суттю незмінні, мусимо їх прикласти до наших реалій, до нашого конкретного життя, до того, в що ми занурені. І ось це будемо намагатися робити протягом наступних катехез.